Всім привіт! Мене звати Аня. Я читаю багато книг, а сьогодні буду багато сваритися. Справа в тому, що останнє моє відео суб'єктивно про книги, я залишусь тут посилання, наштовхнуло мене на ідею зйомки відео про те, що таке погана книга. Насправді я вважаю це поняття дуже суб'єктивним. Ну тому що самі ми розуміємо, що поганих книг не існує. І навіть якщо книга недостатньо художня, то вона, можливо, достатньо глибока в плані свого посилу. Якщо книга недостатньо там інтелектуальна, то, можливо, вона легка в прочитанні і потребує небагато часу, і з нею можна просто вести просто дозвілля. Саме тому, ну, тобто, погана книга – це дуже таке погане висловлювання, дуже суб'єктивне, але тим не менш, я вирішила на цю тему навіть не пофантазувати, а просто дозволити собі декілька незалежних думок. Скажу, що, знову ж таки, вони доволі суб'єктивні. Тому що, типу, може бути книга, в якій присутні всі оці пункти, але ти, знаєш, не зачепила. Для мене показником хорошої книги є лише одне. Чи книга викликала після себе якісь емоції, якісь думки, бажання якось щось змінювати, якщо ми говоримо про нонфікшн книгу. Якщо цього всього немає, значить книга погана. Але знову ж таки, навіть якщо книга погана, це не означає, що вона найгірша в світі і варто її палити. І навіть ті книги, які я показую суб'єктивно про книги, можна було б розповісти про них гарно. Був в мене настрій, був би в мене настрій та бажання. І про книги, яким я співаю хвалебні оди, теж можна було розповісти купу всього поганого. Я вам скажу про приклад, це магічне прибирання Марі Кондо. Я можу про неї зняти як і суперхвалебний відгук, так і супернегативний відгук. Бо, ну, така книга. Не буду довго вас томити цією прелюдією, сподіваюся, ви зрозуміли мій посил, а одразу ж переходимо до негативу. І перша ознака поганої книги – це пластилінові герої. Тобто, ну, герої абсолютно ні про що. Тобто, автор навіть не береться за тебе його якось описати. Так, у нас є, ну, нехай навіть буде ім'я героя, називаємо його Катя. Дівчина Катя. І все. Ну, тобто, ми більше нічого про неї не знаємо. Деколи автори дозволяють собі написати, що Катя гарна або розумна. Але що таке гарна і розумна? Це просто слова. Тобто, важко якось визначити, чи Катя гарна, чи розумна, по просто словам. І ці слова не несуть жодної смислової нагрузки. Це просто додаткові символи для того, аби тексту було більше. Прикладом такої книги, де такі пластилінові герої, для мене є книга «Щоденник пам'яті», я не пам'ятаю, як точно називається в українському перекладі. Я залишу тут посилання на огляд цієї книги. Чесно, склалося таке враження, що автор, ну, навіть не думав про те, аби описувати якось героїв, бо мені пощастило, що я подивилася фільм перед тим, як почитати книжку. Я вже така зразу ж собі представляла тих героїв з фільму до цієї книжки. Бо без цього моя фантазія будь би просто вибухнула від того, скільки всього дозволилось би додумувати. Тому що, ну, там дійсно герої просто не описані. Наступне, що теж робить героїв пластиліновими, а книгу поганою, це жодної мотивації. Тобто, коли герої щось роблять без мотивації, ну, тобто, от просто я пішов, вона пішла, відбувається якась незрозуміла штука, а ти не розумієш взагалі навіщо. Тобто автори, оскільки не розкрили своїх персонажів, ми абсолютно не розуміємо, що в них в голові робиться і чому вони роблять те чи інше. А прикладом цієї книги є книга «Гра в життя». Знову ж таки, я розповідала про неї свої суб'єктивно про книги, і саме ця книга, і саме цей пункт я трохи розкривала там в тому відео, і, власне, надихнув мене на тебе, я зняла це відео. Тобто, коли ми абсолютно не розуміємо, що відбувається з героєм. Який в нього внутрішній світ, яка в нього взагалі ціль в житті, чи є в нього ця мета в житті, куди він йде, що ти хочеш, чоловіче. По світу ходять мільйон людей без цілі і мотивації. Давайте в книгах їх не буде, будь ласка. Наступне. А це вже брак, мені здається, якогось літературного таланту. Не таланту, ні, я скажу літературних здібностей, бо мені здається, що це теж як м'яс можна качати. Так от, це коли всі говорять, наче вчителі з української мови та літератури. Коли, до прикладу, у нас наша Катя, пам'ятаємо, да? По сюжету, ну, нехай би дівчина легкої поведінки. А що такого? Прогресивно. І от до неї приходить клієнт, і вона йому каже: чоловіче, ти прийшов до мене за тим, аби отримати ніч кохання. То ця райська насолода коштуватиме тобі 100 гривень в годину.
А якщо ти попросиш, що я би я грішна. Коротше, ви зрозуміли смисл мого посилу. Не змушуйте мене красномовно описувати якісь еротичні сцени. Це точно буде краще, ніж Марії Кривенко, повірте мені. Так от, тобто, це, мені здається, трапляється через те, що знову ж таки автори не ставлять собі за мету якось вдягнути персонажа поіндивідуальніше, так, дати йому тих рис, які йому були притаманні з огляду на таким він є. І тому він говорить просто як, ну, вчитель літератури, стандартно. І це трошки насправді збиває з толку. Не те, що збиває з толку, ні, це просто так, типу, що? Така моя думка. Наступне, що я теж не терплю, коли автор вважає, що він геній. От він додумався до якоїсь геніальної думки, і він її прям сипле нам на всі сторінки і розповідає нам про це, аби ми точно знали, що ця геніальна думка прийшла тільки йому в голову і нікому крім нього, і тільки він має право нам її транслювати. От якщо ти будеш кудись іти, то ти кудись прийдеш. Якщо ви вимкнете це відео, то ви його вимкнете. Ну, коротше, ви розумієте, про що я говорю. Автори намагаються вчити читачів. От, чесно, я читала буквар. Він мене вчив. До цього моралізаторство можна ще віднести, коли автори дають свою думку діям і вчинкам персонажа. От начебто ми без цього речення не зрозуміємо, що вона вчинила погано чи добре. І взагалі, оце таке шаблонне добре чи погано, протиставлення гарний, поганий, чорний, білий, нервує мене більш всього. Дайте, я сама розберусь. Отак. Ну і ще декілька нюансів, які, як на мене, недобре характеризують нон-фікшн книгу. Першу перегукую системою моралізаторства – це книга «Капітан Очевидність». Там такою книгою стала позиція якраз та ідея, не пам'ятаю точної назви. От, серйозно, типу, от, я без цієї книги «Капітана очевидності» не знала, що все, що вам невідомо, можна просто погуглити. Я живу за цим принципом вже 10 років. Алло! Або, до прикладу, коли книга розповідає про те, там, ну, не знаю, як заводити друзів, як спілкуватись. Чому немає книги, як какати? Ну, серйозно! От мені ці книги були б однакові по рівню своєї якоїсь геніальності. Правда. Типу, це речі, які всім відомі. А ті, кому вони невідомі, то я не знаю, хто це. Тому отаке ставлю таким книгам. Звісно, все дуже суб'єктивно. Я вам скажу, що була книга «Ніколи не їсти наодинці», яку я розкритикувала. Вона мені не сподобалась, бо вона була дуже-дуже очевидна. Так, те, про що говорив автор, було дуже-дуже очевидно. Але я потім проаналізувала і зрозуміла, що це було очевидним мені. Я читала в свій час Іржі Томана «Мистецтво говорити». Там не про те, як заводити друзів, але там про те, як вести свою комунікацію для того, аби, ну, ти був цікавий співбесіднику. Що ще потрібно для того, аби з тобою дружили? Крім того, я дуже багато інших книжок читала на дотичну тему, через те уже «Ніколи не їсти наодинці» стало для мене книжкою про те, як какати. Ну, тобто, серйозно, це так зрозуміло. Тому це дуже-дуже суб'єктивний пункт, тому що, знову ж таки, якщо ви в якомусь питанні прокачені, то ця книга вже вам буде такою собі. Книга «Капітан Очевидність». Наступне. Масло масляне. Це коли у автора є якась геніальна думка. І він цю думку отак прямо розписує різними реченнями, різними словами, різними там якимись пунктами. Так, аби цю думку розвести на 400 чи на 300 сторінок, чи скільки потрібно для добротної книги. Для мене такою книгою є книга Гела Елрода про те, як прокидатись зранку. Чесно, там от по темі 5 пунктів, от таких прям сочних 5 пунктів. В цій книги вийшла б класна, добротна стаття, серйозно. І якщо з цієї книги виконати усі оці «Я був на краю прірви, я збанкрутував, моє життя таке-то, таке-то, заходьте на мій сайт, заходьте на мій сайт, моє життя таке важке, тепер я прокидаюсь зранку, тепер я молодець, я став багатим, бо встаю зранку, я бігаю і я молодець, заходьте на мій сайт». От якби це все викинути, була б класна стаття про те, як вставати зранку. Серйозно, нащо так розгвадзювати текст, не розумію. Хіба їм за слова платять? Ну, не знаю. І наступне, теж дуже суб'єктивне, це коли автор розділяє зовсім не ті життєві погляди, які є у вас. До прикладу, магічне прибрання Марі Кондо.
А мені подобається ця книга, одразу вам скажу. Але цілий пункт про те, як викидати книги. От, ну, для мене читати про те, як викидати книги, це то саме, що вегетаріанцеві читати, як розділяти м'ясо. От, ну, серйозно, це ж просто жесть якась. Але нас просто завтракує різні життєві погляди. Ну, книга може видатись і поганою. Ну, типу, бо викидати книги. Серйозно? Хоча я думаю, що будь-якій нормальній людині, яка не збирає сотню книжок, цей пункт доволі прийнятний. І ця книга виглядає доволі хорошою. Тому теж дуже суб'єктивно, але якщо автор не розділяє за ваших поглядів, або якщо автор ідіот, то, мабуть, ця книга вам точно видасться поганою. Саме про це я вам хотіла розповісти, але одразу ще раз мушу сказати, що відео напівжартівливе, тобто я в жодному випадку не намагаюся якось виділяти 5- чи 6-бальну шкалу визначення поганості книги і рекомендувати вам визначати книги погані чи хороші. Ба більше, давайте в коментарях подискутуємо, яка книга погана для вас, тобто які ви пункти для себе виділяєте, аби сказати, книга ужасна. От, я знаю, що є люди, у яких ціла система, до прикладу, якщо там я прочитала 3 сторінки, мені пішло, книга погана. Якщо я книгу не купую, значить книга погана. Якщо там книга, там ще щось, то теж книга погана. Хочу дізнатись ваші всілякі такі штуки і забобони, мені було б дуже-дуже цікаво. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте тиснути лайк або на дизлайк, теж не забувайте тиснути. І на дзвіночок теж не забувайте тиснути. І підписатись на канал теж не забудьте. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книг. До зустрічі!